Всесвітній день без тютюну вінницькі волонтери закликали до здорового способу життя. Їхній аргумент зайвих слів не потребував. На вулицях міста активісти демонстрували перехожим препарат легені затятого курця. Реакція людей від побаченого вражає. Ой, Боже, воно булькає! Подивіться, в що превращаються ваші легкі, коли ви курите. Вращаються ваші легкі, коли ви курите. Я це знаю. А можна з вами сфотографуватися, будь ласка? Боротися з курінням вирішили радикальним способом, кажуть волонтери. Адже банальні штампи на кшталт «це шкідливо» на громадян давно вже не впливають. А наслідки згубної звички вражаючі. Щороку через хвороби, виною яким тютюнопаління, гине понад 120 тисяч українців, стверджує статистика. Тому чекати ще більш песимістичних наслідків вінницькі студенти не стали. Доброго дня. Я вибачаюся. Ви знаєте, що сьогодні Всесвітній день проти куріння? Знаю, да. Ось подивіться, що перетворюються ваші легені, коли ви курите. І заводили сигарети? Так, так, звичайно. Ви що думали, що це просто так все? Да, не просто так. Да. Момент, ми вирішили зробити у Вінниці, скажімо, акцію для того, щоб, можливо, показати людям, нашим вінничанам, що куріння – це погано. Більшість нас, депутатів Станського парламенту, ми не куримо і ми проти куріння взагалі. Тобто, і я от не курю також, я цим пишаюсь і надіюсь, можливо, сьогодні деякі люди покинуть курити. Наочний приклад, до чого призводить тютюнопаління, так і не переконав більшість затятих курців позбутися цієї звички. Людей ніби і жахав вигляд понівечених легень, але сподівання «мене це обійде» перемагало здоровий глузд. Чесно сказати, ніякої реакції. Тому що я оптиміст по житті. Скільки Бог дає время человеку пожить, столько не поживет. І бабушки після війни курять, і по 100 лет, і нічого страшного. Ну, а курить бросать надо. Ви себе почерпали? Ну, я це знаю, але, бачите, як самому ще погано немає, то не знаю. Ще я не відчуваю, що мені від куріння погано. Результати антитютюнової акції не потішили волонтерів. Вони сподівались переконати хоча б декількох курців відмовитися від сигарет. Побороти вироблену роками звичку виявилось непросто. Але активісти і не думають опускати рук. Майбутні медики запевнили, наступного разу продемонструють більш переконливий наглядний аргумент.